студії «Україна та світ» дізнаєтесь подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Бути чи не бути, Конституційний суд визначився щодо законності дочасних виборів. Який вердикт? Тиск триватиме. Євросоюз знову продовжив кримські санкції проти Росії. Наскільки цього разу? Небезпечна професія. Побитою Черкаса журналіст Комаров помер у лікарні. Чи знайдуть нападника? Пожертвуйте на вибори. Дональд Трамп попросив грошей на президентську кампанію. Скільки зібрав? Перевибори до Верховної Ради будуть. Конституційний суд України визнав законним указ президента Володимира Зеленського про розпуск парламенту. За це рішення проголосували 11 суддів. Указ глави держави відповідає Конституції, а всі гілки влади мають дотримуватися основного закону, наголосили служителі Феміди. Вердикт КСУ означає, що позачергові парламентські вибори відбудуться 21 липня цього року. Ну а роботу нинішнього парламенту нардепи впевнено ігнорують. Під куполом за 30 обранців, хоча зареєстровано понад 300. А поки одні монотонно проходять поправки до виборчого кодексу, інші підраховують зради та перемоги перших 30 днів президента. Тему продовжить Ксенія Барвінанко. Медовий місяць президента – тема номер один в парламенті. Депутати діляться враженнями про перші 30 днів роботи Володимира Зеленського. Думки різняться. Плюсом я би назвав намагання і плани щодо запровадження ринку землі. Це те, що дійсно чекає економіка країни, інвестори. І без цього, в принципі, на мій погляд, українська економіка не зможе нове дихання якось отримати. Поки що це заяви, але вже це заяви не передвиборчі, а на сьогоднішній день це вже заяви офіційні людей, які формують офіс президента. Нема що, чого оцінювати. Шаурма, шорти, все інше – це дуже добре. Ми не бачили жодних реальних речей, про що би оцінювати. На превеликий жаль. Найскладніша, і я думаю, що це була вкрай популістична обіцянка, це було питання війни і миру. Тому що це відверта брехня, що можна за такий короткий термін вирішити настільки серйозний геополітичний військовий вузол і так далі. Його можна вирішити просто капітулювати. Таким от це єдиний шлях, про це ще Оруел казав, що хочете швидко закінчити війну, просто програйте її. Тільки у нього продовження є цієї фрази. Це було перше. Я не думаю, що ми бачимо другий Мінськ, абсолютно провальний. Ми бачимо загострення на фронті, яке було, і це показує, що не все так буде просто. Над цим треба працювати. Обговорюють в Раді смерть колеги Дмитра Тимчука. Обранці висловлюють співчуття та будують версії трагедії. Ми з ним упродовж всіх цих років спілкувалися. Це дуже достойна людина, скромна, чесна. І головне, він зробив величезний внесок у інформаційний спротив російській агресії. Те, що відбулося, це просто як грім серед ясного неба. Я зараз, коли йти сюди, говорив із керівництвом Національної поліції, з'ясовував, яка там ситуація. Вони розглядають кілька версій. Я дуже хочу, щоб було проведено розслідування і щоб були встановлені обставини того, що відбулося. Будуть проведені всі експертизи, які дозволять встановити, з якого розстояння був зроблений вистріл, в якому положенні знаходилось тіло Дмитрія, в якому положенні знаходився пістолет. Версія про те, що це нещасний випадок при обращенні з оружием, видвинута була жінкою господина Тимчука. Та не всі нардепи вірять у версію про нещасний випадок. Мовляв, Тимчук був досвідченим військовим, тож припуститися такої помилки не міг. Є технологія, є інструкція, як це робиться. Тримається в руці зброя, перевіряється, але спочатку виймається обойма, але ніколи це не робиться дулом до себе. Жодного разу. Тому я не вірю в цю версію. Не забувають нардепи і про порядок денний. Розглядають виборчий кодекс. І ця дискусія, яка мала б тривати під куполом, перенеслася до кулуарів парламенту. І тут усі вже не настільки сповнені оптимізму. Комітет самоусунувся від поправок до виборчого кодексу. Комітетом не прийнято рішення по жодній поправці. Тому на сьогоднішній день знати, яким буде фінальний текст виборчого кодексу, просто неможливо. Той текст виборчого кодексу, який є, він...
він був пропрацьований комітетом в такому достатньо хитрому варіанті, коли комітет не запропонував свого відношення до поправок, які внесли народні депутати. Так от ці поправки, особливо в частині, яка стосується виборів народних депутатів, можуть як залишити повну мажоритарку, так і залишити пропорційну систему. 100% мажоритарка чи відкриті списки – це питання вирішить вже фінальне голосування за виборчий кодекс. А поки ж обранці ледве пройшли 1000 поправок із понад 4,5. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Василь Міновщиков, Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер». Партії «Слуга народу» та опозиційна платформа «За життя» – лідери позачергових парламентських перегонів. Нові рейтинги оприлюднили європейські соціологи. Які політичні сили зміцнили свої позиції і у кого є шанси потрапити в Раду, дивіться далі. Якби парламентські вибори відбулись у найближчу неділю, 5-відсотковий бар'єр здолали 5 партій. За даними опитування Міжнародного дослідницького центру «Б'юрі Україна», більшість мандатів, майже 44%, отримала партія «Слуга народу». На другому місці майже з 13% голосів опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича і Віктора Медведчука. За батьківщиною Юлії Тимошенко свої голоси готові віддати майже 8% виборців. І замикають п'ятірку лідерів «Голос» Святослава Вакарчука і «Європейська солідарність» Петра Порошенка, набираючи відповідно понад 6% голосів. Підтримувати медицину та розвивати економіку – це одні з головних пунктів програми опозиційної платформи «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час візиту до Запоріжжя. Говорив про те, як знизити високі тарифи та підвищити зарплати. Подробиці в наступному матеріалі. Від доктора залежить наша судьба, наше майбутнє, наша життя. І дуже важливо, щоб і доктор чувствовал, что государство о нем заботится. Так розпочав зустріч із запорізькими медиками народний депутат Юрій Бойко. Каже, знає про проблеми в медичному секторі. Тільки в одній обласній лікарні Запоріжжя чи не щодня заяву на звільнення пишуть 3-4 медика. Хірурги та інший висококваліфікований персонал їдуть до Чехії та Польщі. Там і умови кращі, і зарплатня більша. Який вихід, запитували у співголови партії «Опозиційна платформа «За життя». І які пути ви бачите улучшення матеріального положення медичних працівників? Надо выполнить то, что в любом законодательстве отражено. 5% ВВП на финансирование медицины. Отсюда средняя зарплата врача, как в промышленности, 12 тысяч, а не 7 тысяч, как сейчас. Кстати, это тоже общепринято и так должно быть. Это наш путь. Загалом в Україні на заробітки виїхали майже 70 тисяч лікарів, а нових працівників бракує. Престиж професії падає. Один з виходів ситуації, що склалася, каже Юрій Бойко, – страхова медицина. Врачі бачать, наскільки важко сьогодні і пацієнтам, і їм виконувати свої повинні обов'язки в умовах недофінансування, відсутня вміняємої політики Міністерства здравоохранення, а його як такового немає. Тому і відповідь дуже проста. Увеличення фінансування, те, що ми будемо робити після парламентських виборів. Окрім медицини, зауважує Юрій Бойко, державної підтримки потребує і реальний сектор економіки. Так, запорізький кабельний завод останні роки потерпає через розрив економічних зв'язків із країнами СНД, тоді як на вітчизняному ринку переваги отримали іноземні імпортери кабельної та трансформаторної продукції. Попали в першу чергу по цьому направленню. Продажи трансформаторів, це ось такі провода. Коли впали об'єми на трансформаторному, відповідно, це... Автоматично у нас змінилися об'єми по цьому направленню. А ми ж були на трансформаторах, він говорив, що у нього, звісно, об'єми впали сильно. Звісно, енергетика перестала брати, ринки позакривали. Як повернути втрачені ринки збуту, на заводі знають. Стабільність. Відсутнє якихось колебань держави, зміни курсів і все інше. Любая зміна курсу може повести за собою дестабільність держави. Говорили на підприємстві не лише про ринки збуту. Високі комунальні тарифи – ось що болить сьогодні майже кожному українцю. Вихід тільки один – це зарплату підвищити. А як це зробити? А це ми зробити, знизив стоїмость енергоносителів. Тому що сьогодні, коли підприємства платять за енергоносителі в 8 разів більше, ніж раніше, за газ і в 4 рази більше за електроенергію,
Возьми дешевле энергоноситель, эти деньги направь на зарплату. Разумно? Разумно. Окрім економічних питань, обговорювали політичні. Так, на острові Хортиця співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко представив місцеву команду однодумців. Це люди, які підуть на вибори за партійним списком та у мажоритарних округах. Ми сподіваємося на те, що коли ми реалізуємо свою програму, коли ми прийдемо в парламент, отримаємо можливість впливати на власть, тому що у нас парламентська президентська республіка, ми вирішимо питання, які хвилюють людей. Питання миру, питання зниження тарифів, підтримка підприємств. На Хортиці Юрій Бойко також відвідав старовинний храм козаків. Там народний депутат поставив свічку за майбутнє України. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. В опозиційній платформі «За життя» заявляють про спроби не допустити політичну силу та співголову партії Юрія Бойка до участі у парламентських виборах. До ЦВК, Мін'юсту та правоохоронних органів надійшли скарги про начебто незаконність формування списку кандидатів від партії. Йдеться у заяві опозиційної платформи «За життя». У політсилі це називають тиском з боку старої та чинної влади і наголошують, жодних підстав для недопуску партії до виборів немає. З початку поточного року державний бюджет недоотримав більше 50 мільярдів гривень. Про це повідомили в Рахунковій палаті. Оприлюднили і причини. Це, зокрема, недоліки планування та прорахунки під час підготовки кошторису. Натомість у парламентському комітеті з питань соцполітики вважають, що невиконання плану доходів може призвести до затримки соцвиплат. Я вимагаю негайно скликати Раду національної безпеки і оборони і все зробити, щоб жодного перебою з виплат пенсій і зарплат не було. Ми будемо допомагати новій владі будувати реальну, справжню, нову соціальну політику. Добиватися збільшення пенсій, добиватися збільшення зарплат, створення нових робочих місць, побудови соціальної економіки і соціальної держави, як це передбачено Конституцією України. Сьогодні ж адміністрацію президента перейменували в офіс глави держави і анонсували переїзд в український дім на Європейській площі у столиці. Указ про зміну назви опублікували на сайті президента. Точна дата переїзду поки невідома, але, як зазначили в оточенні Володимира Зеленського, це не коштуватиме бюджету ані копійки. Гроші мають дати закордонні партнери України. А ось на вулиці Банковій хочуть створити художній музей. Рада Євросоюзу ще на рік продовжила економічні санкції проти Росії, запроваджені через анексію Криму. Українське питання було на порядку денному європейського саміту, який розпочався у Брюсселі сьогодні. Подробиці в Олени Абрамович. Безпека в Азовському морі, ситуація на Донбасі, результати розслідування щодо збитого пасажирського літака MH17. Ці питання в порядку денному саміту Євросоюзу. Проте перед початком засідання лідери ЄС коментують їх вкрай лаконічно. Санкції проти Росії наразі чинні і немає жодних сигналів, щоб їх можна було скасувати через ситуацію в Україні. У нас така ж позиція, як і у всіх європейських країн. Перепрошую, в мене зустріч. Більше бентежить і відволікає європейських лідерів від інших справ тема вибору кандидата на пост очільника Єврокомісії. Вони вже збиралися в Брюсселі відразу після європейських виборів, щоб закрити це питання. Проте безуспішно. Шанси дійти згоди на цьому саміті так само невеликі. Думаю, що доповідь, з якою сьогодні звернеться президент Євроради Дональд Туск, чітко покаже, що є чимало труднощів. Ми говоритимемо про це відверто. І може статися так, що сьогодні в нас не буде рішення. Ще одна нагальна тема, щодо якої в західних журналістів багато запитань до лідерів ЄС – це зменшення викидів вуглецю в атмосферу. Напередодні саміту екоактивісти влаштували акцію нагадування біля Європейської ради, що час спливає і потрібно терміново рятувати планету. Попри таку заклопотаність, санкції проти Росії через анексію Криму Рада ЄС продовжила. З результатами засідання, як ідеться в повідомленні Ради, лідери мають також закликати Москву звільнити українських моряків та висловити глибоке занепокоєння тим, що Росія видає паспорти жителям Донбасу. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 7 разів били по наших позиціях, здебільшого із забороненої зброї. Про ситуацію поблизу окупованої Горлівки розкаже Геннадій Вівденко.
Короткий проміжок між обстрілами для бійців – це хвилини психологічного та фізичного розвантаження. Вони спорудили тут спортмайданчик, звичайне відро з додатковим вантажем та металева конструкція. З поста приходжу, там чай попити. Взяв штангу пару разів і пішов спати. Громадянин Ізраїлю, в батальйоні позивний «Єврей». Народився в Україні, деякий час пожив в Росії, вже третій рік в ЗСУ. Зараз облаштовує нові позиції під Горлівкою. Військовий з позивним «Єврей» бажає тепер отримати громадянство України. Для нього це питання принципове. Дідусько, український фронт, він захищав освобождав Україну від націонал-соціалістів. Під час риття траншеї згадує найважливіші для себе рядки із українського гімну. Станемо, браті, в бій кривавий від сіня до дону. В рідному краї панувати не дано нікому. Чорне море усміхнеться, дід Дніпро сридає. І це наша Україна воленька співає. А коли переможемо, буде розлітайся пісня шире. Командир «Єврея» із Северодонецька, його позивний «Хук». По ночам б'ють артилерії, гаубиці Д-30, міномети 120. Наша задача – устранити живу силу противника, якщо відбувається якесь наступлення в нашій позиції. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Українські жінки-військові воюють на фронті пліч-опліч із чоловіками і за законом мають рівні права в армії. Проте психологічну реабілітацію повинні проходити окремо від чоловіків, кажуть медики. Наразі ж для ветеранів існують лише змішані групи. Чому це потрібно змінити, знає Магда Кривов'яз. Близько 10 тисяч жінок мають статус учасників бойових дій. Юлія – одна з них. Для неї все почалося у 2014-му. Тоді під час анексії Криму та початку російської агресії на Сході її чоловік пішов на фронт добровольцем. 11 серпня в селі Степанівка під час обстрілу російських градів з території Росії він загинув. Я не розуміла, як жити далі, що мені робити далі, але я зрозуміла, що якщо я не буду працювати і продовжувати боротися, то це не закінчиться ніколи і загине не лише мій чоловік, а дуже багато дітей України втратять своїх батьків. Тож 2015-го Юлія теж пішла добровольцем на фронт. Була на найгарячіших ділянках – Світлодарська дуга, Попасна, Троїцька. Пам'ятає майже кожен бій і кожного загиблого. Після такого повертатися додому було важко. Це наслідки того, що ти пережив, побачив тих стресів, того страху, того, що в тебе на руках помирали люди, це залишає свій відбиток, так? І починаються головні болі, починаються розлади сну, депресія розвивається. Я зрозуміла, що або я звертаюся за допомогою, або вже просто все. Впоратися із цим Юлії допомогли психологи та психотерапевти. Тепер вже вона разом з однодумцями допомагає іншим. Вони намагаються запровадити в Україні окремі групи для реабілітації жінок-ветеранів. Наразі існують лише змішані. Група – це завжди, вона працює по правилам. І для того, щоб ці правила спрацювали, має бути довіра. Довіра до кожного члена групи. І якщо жінка чи мала якийсь, можливо, дотик до насильства, тобто це, можливо, було не акт насильства проти неї, але якісь наміри, все одно вона навряд чи розповість про такий момент. Наразі спеціальні групи реабілітації на стадії розробки. На зустрічі з міністром у справах ветеранів були зроблені перші кроки у цьому напрямку. Головне на сьогодні – дослідити світовий досвід та впровадити його в Україні, щоб жінки-ветерани могли отримати справді дієву допомогу. Магда Кривяз, Євгеній Камінський, подробиці телеканал «Інтер». Тотальна приватизація та повна зміна трудового законодавства. Президент України Володимир Зеленський запланував масштабну реформу українського бізнесу. Сьогодні глава держави спілкувався з підприємцями. На які теми, знає Даніл Снісар. На неформальну розмову з президентом з'їхалися сьогодні 500 підприємців та представників бізнес-асоціації. Поговорити про наболіле та запропонувати своє бачення розвитку українського бізнес-середовища. Боже, скільки у вас айфонів? Радий, що у вас є гроші на це. Але ми зібралися, щоб допомогти країні. Розпочав глава держави із заяви. Командою президента здійснена повна інвентаризація указів минулої влади, які у будь-який спосіб торкаються підприємництва. Більшу частину з них визнали такими, що чинили тиск і мали негативний вплив на розвиток бізнесу. Зеленський скасував 167 таких указів. Це укази, які втручаються в економіку, і сьогодні вони скасовані. Мова про драконівські штрафи за порушення касової дисципліни,
обмеження для встановлення нотаріусами рівня цін на свої послуги. Представники бізнесу говорили про відтік кадрів і способи, якими його можливо зупинити. Ми зробимо так, щоб люди не їхали з України. Але нам потрібна допомога в сучасному трудовому законодавстві, щоб ми цей кровоток зупинили. Президент запевнив, спеціалісти вже працюють над створенням нового трудового законодавства. Україні потрібно позбутись нафталінового пострадянського регулювання, яке запроваджувалось для планової економіки. Заборони для дорослої людини вільно розпоряджатись своїм майном. Також Зеленський виступив за проведення масштабної приватизації та пообіцяв створити нову структуру, щоб позбавити СБУ впливу на підприємців. Глава держави також закликав бізнес-спільноту до інвестування у відновлення Донбасу. Треба наочно продемонструвати людям, які вимушені перебувати на тимчасово окупованих територіях, переваги життя у єдній, вільній та незалежній Україні. Крім того, глава держави анонсував податкову амністію на пільгових умовах. Даніл Снісра, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Перші 30 днів роботи нового президента сьогодні у прямому ефірі у спецмарафонах аналізують наші колеги з каналів 112 Україна та NewsOne про успіхи та поразки Володимира Зеленського за перший місяць у кріслі глави держави. На каналах до самої ночі говоритимуть представники різних політичних сил, провідні експерти та політологи. Авіапарк українських рятувальників поповнив іще один французький вертоліт «Супер Пума». До кінця року підрозділи МВС отримують іще три такі машини – зручність та безпечність. Гелікоптера перевірила і наша знімальна група. Ще кілька днів тому на заводі Airbus Helicopters і ось, пролетівши кілька країн, ваговик «Супер Пума» сідає на базі аеродрому наших рятувальників у Ніжині. За штурвалом командир, який один із перших пройшов навчання у Маріньяні на базі пілотів. І це вже друга залізна пташка, яку він пілотує з Франції до України. Погода була ідеальна. Це вже четверте повітряне судно виробництва Airbus в авіапарку МВС. Антон Михайлюк вже встиг перевірити H-225 під час бойового вильоту. У травні, коли на Прикарпатті повінь затопила десятки сіл, більш як 300 житлових будинків опинилися у воді. Ми взяли велику кількість мобільної оперативної групи, більш ніж 10 чоловік. А, наприклад, на маленькому єврокоптері вони всі не помістилися. Ми заправили повністю, і ми могли виконувати польоти більш ніж 3 години з такою кількістю людей. Гелікоптери залучалися для доставки оперативних груп в зону стихійного лиха в Івано-Франківську, Чернівецьку, Львівську області, а також декілька разів працювали на території ООС. За французько-українською угодою, підписаною минулого літа, підрозділи МВС отримують 55 гелікоптерів. Це і «Суперпуми», і H-145, і H-125. Основну частину «Суперпум» передають у ДСНС. Ще до кінця цього року в небі України можна буде побачити вже 7 таких машин. Готовність перевиконати план постачання днями підтвердив топ-менеджмент «Аербасу». Два гелікоптери H-125 цьогоріч отримає льотний коледж у Кременчузі. Головне завдання для нас не тільки отримання нової техніки, але й ще якісна підготовка і перепідготовка нашого льотного складу. І саме для цих цілей якісно підходять H-25, на яких будуть здобувати навички. То зараз це вже будуть практичні нальоти. Більше 170 годин практичних нальотів буде у кожного нашого випускника. Перепідготовку проводять і на Ніжинській базі. Ми зараз самі вже особисто тут на базі спеціального цільного загону готуємо других пілотів. На сьогоднішній день 6 чоловік у нас вже других пілотів перенавчилось. От до кінця року мінімум 8 повноцінних екіпажів у спеціальному авіаційному загоні буде. Вдосконалювати ж свою майстерність пілотування у надскладних умовах рятувальники будуть на симуляторі «Аербасу». Навчатимуть не лише пілотів, а й технічний персонал, аби українці на місці у вітчизняних сервісних центрах самі могли ремонтувати аербасівські гелікоптери і не лише власні. Якщо будуть звертатися інші власники такої техніки, на комерційних основах вони будуть обслуговуватись тут. І це знову ж таки це сплачені податки, робочі місця. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов із Чернігівської області. Подробиці телеканал «Інтер». Сьогодні вночі, не виходячи з коми, помер черкаський журналіст Вадим Комаров. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко.
Біля меморіальної дошки на честь загиблих він нагадав, що за останні кілька років список убитих налічує більше 80 медійників. Комарова жорстоко побили 4 травня. Нападників досі не знайшли. Проте колеги і родичі Вадима стверджують, мотив міг бути лише один. Він заважав місцевим посадовцям, він висвітлював корупційні схеми. Ми надзвичайно стурбовані умовами роботи для українських журналістів, особливо для журналістів-розслідувачів в Україні. Ми говоримо про те, що для того, щоб в Україні бути журналістом, необхідно мати таку якість, як мужність. Цього року ми планували, ми оголошуємо вже певний такий або конкурс на ось це меморіальне місце, і відповідно тут буде оновлений список, і в цей список увійдуть і прізвища В'ячеслава Веремія, якого забили тітушки в часи Євромайдану. Буде доповнено, на жаль, знову ж цей перелік прізвищем Павла Шеремета, якого по-звірячому було вбито в центрі Києва. І останнім в цьому прізвищі, і останній, власне, в актуальному списку журналістів, які були вбиті у Європі, доповнюється прізвище Вадима Комарова. Жахлива трагедія на Черкащині. Пасажирський потяг збив на смерть 6-річного хлопчика. Чому дитина опинилася у небезпечному місці без нагляду дорослих, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Ледь стримуючи сльози, пані Тетяна ставить у класі фотографію свого учня. Вона останнє бачила Богданчика Клименка живим, коли відпускала його самого зі шкільного табору додому. Каже, так робила не раз, адже мама зустрічала сина по дорозі. Дзвонила мама і сказала мені відпустити, так. Тому я й відпустила. І я подзвонила мамі, що він виходить. І мама каже, добре, я йду йому на зустріч. Додому Богдан їздив на велосипеді провулком, а там же з мамою переходив через залізничні колії. Та вчора, не дочекавшись мами, хлопчик сам вирішив перейти переїзд. Ця трагедія сталася ось на цьому місці. Тут дорослому пройти важко, не те, що дитині, а ще й з велосипедом. Маленькому Богданчикові треба було подолати 2 колії, але він не встиг. На швидкості понад 100 кілометрів пасажирський потяг буквально зніс малого. На коліях ще досі лежать розірвані дитячі шорти та цукерки з кишень Богдана. Батько й досі не може повірити в те, що сталося. Чоловік винуватить усьому залізничників. Каже, це не перший випадок на цій ділянці. Ну, перейшов з велосипедом, зачепився. І в мене дитини немає. Ну, от, будь ласка, зробіть, щоб там облаштували нормальний перехід, пішохідний перехід. У залізничників своя правда. Там показують у радіусі 500 метрів від місця загибелі дитини 2 регульовані переходи – на вокзалі і на переїзді. Проте місцеві ними не часто користуються. І хто там її довжен, то ходить, за нею дивитися, щоб туди люди не ходили. Голові сільської ради було сказано, всім сповістили, перед тим, як запустили рух. Швидкісний рух, всім було сказано, по путях ходить в незазначених місцях заборонено. Навіть за наявності відеокамер жителі Косарів нехтують правилами безпеки. Ніби й нічого не сталося. Люди й далі водять через колії худобу та власних дітей. Сільський голова в розпачі. Як вплинути на свідомість жителів, не знає. Що можна тут зробити? Натягти якусь сітку, щоб вони не змогли проходити. Будуть проходити поруч. Вулиця там, вони собі перейдуть. Людська свідомість повинна бути. Тим часом, за фактом загибелі Богдана Клименка, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху». Проте правоохоронці не відкидають, що після перевірки статтю можуть перекваліфікувати на службове недбальство. Адже вчителька не мала права відпускати дитину додому без супроводу батьків. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаська область. Головний підозрюваний у вбивстві 11-річної Дарини Лук'яненко, 22-річний Микола Тарасов, зізнався у скоєнні злочину. Моторошне вбивство сталося у селі Іванівка на Одещині. Саме там і проживав Тарасов. Він – власник помешкання, де напередодні знайшли тіло дитини. За даними слідства, минулого четверга Тарасов вистежив дівчинку, коли та йшла до танцювального гуртка і затягнув до своєї оселі. Справу кваліфікували одразу за 4 статтями, серед яких убивство та наруга над тілом. За скоєне Тарасову загрожує довічне ув'язнення. Роздягнув дитину, намагався її зґвалтувати,
Після того, як отримував опір, він своїми руками її задушив. І, як ми сьогодні підозрюємо, бачимо одне тілесне проникаюче ушкодження, наніс ушкодження одним із предметів – або ніж, або шило. Мільйони для Трампа. Американці жертвують гроші на президентську кампанію господаря Білого дому. Чи багато дають? Дізнаєтеся після реклами. Дочекайтеся. Смертельно небезпечна політика. В місті Коростень, що на Житомирщині, невідомі намагалися підірвати місцеву нафтобазу. А раніше кинули гранати у бензовози, а також розстріляли з гранатометів будинок власника цієї нафтобази. Постраждалий впевнений, все через політику, бо перейшов дорогу людям, які будуть обиратися у Верховну Раду. Коростенська паливно-мастильна база. Тут та поблизу в залізничних цистернах десятки тонн бензину та нафтопродуктів. І саме сюди невідомі пізно вночі кинули три запалювальні, чи то пристрої, чи то гранати. Почула дуже голосний звук і в вікно таке зарево. І дуже страшно було. Пройшло це все на цьому місці. Ніхто навіть не ожидав, не думав, що таке може бути. Спочатку визвали всі служби, ті, які потрібно визивати, власне, наші інструкції. Вибухи зафіксували камери спостереження. На щастя, паливо не загорілось та не здетонувало. Інакше місцевість навкруги перетворилася б на справжнє пекло. Три по 200 тисяч літрів кожної бочки, повні вони були. Стояли цистерни, на ЖД-цистерни під слів теж вони були повні. Щоб почала пожежа, зриві. Тут 5 бочок і бензин, який він дуже спламеняється, пар, чуть огня, і вони зарвалися. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Наразі відкрито кримінальне провадження за даною статтею. 296 частина перша Кримінального кодексу України «Хуліганство». Проводяться слідчі дії, призначено ряд експертиз. Проте в Коростені це не перший випадок такого своєрідного хуліганства. Вже деякий час тут використовують гранатомети та ручні гранати. Розповів нам власник нафтобази. Підприємець каже, вже декілька разів чинили замах на його життя, життя близьких та співробітників. Поцілили дві гранати РГД в наші бензовози на стоянки, кинули для того, щоб підірвати. Потім наступний випадок став ровно десь через 20 днів. З РПГ два рази було вистрілено в мій будинок, і поліція тоді спочатку зареєструвала це хуліганство, а потім, коли ми настояли, перекваліфікували справу в навмисне вбивство. За словами Володимира Петренка, все через вибори до Верховної Ради. Він підтримує одного з кандидатів, а його опонент такий спосіб намагається витиснути його з політичного життя. Я повністю впевнений і можу чітко сказати, що це зв'язано з політикою, раз, і з появою одіозних людей у нас на окрузі. Все. Попри використання армійського озброєння в мирному, на перший погляд, місті, ці напади поки що не розслідували. Всі звернення у нас офіційно зареєстровані, внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Наразі ще проводиться слідство. Дана ситуація просто вже дійшла до кип'ячої точки, і ми більше мовчати не можемо. Тобто ми вимагаємо від поліції розслідувати ці справи і поставити крапку в цих питаннях. З Житомирщини Руслан Сміщук, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Один з найвідоміших істориків світу, професор Тімоті Снайдер, сьогодні в Україні. Він виступив перед учасниками форуму стипендіальних програм «Завтра UA» та всесвітніх студій, які організував фонд Віктора Пінчука. Всі подробиці розкаже Наталя Шумакова. Форум «Завтра UA» зібрав студентів з усієї України. Сотня щасливчиків отримали річні стипендії. Серед них і Влад – хлопець родом з Макіївки Донецької області. Каже, конкурс складався з декількох етапів. Потрібно було подати резюме, написати мотиваційний лист і найскладніше – виконати наукову роботу. Етапи було три. Перше – це підготовка і написання самої роботи.
друга – це оцінка експертами моєї роботи. І третє – це вже очний етап, де треба було проявити власні лідерські якості. Мені це дало змогу отримати друге місце. Дев'ятеро переможців незабаром поїдуть навчатися за кордон. Вони виграли гранти в провідних університетах. Кошти надає фонд Віктора Пінчука, але за однієї умови. Після закінчення навчання молоді люди повернуться працювати в Україні. Привітав учасників форуму і прем'єр Володимир Гройсман. Я радий, що я маю можливість зустрітися з прекрасними, молодими, ініціативними людьми, які розуміють свою місію, які хочуть бути активними, хочуть бути успішними. І насправді, на цьому шляху ви маєте абсолютно широкі перспективи. І дуже важливо і те, щоб ми усвідомлювали свою роль. Насправді від нас з вами, від кожного тут присутнього, залежить те, яким буде сьогодні UA і яким буде завтра UA. Талановиту молодь нагородять не тільки грошима. Хлопці і дівчата зможуть реалізувати власні проекти. Раїса допомагає дітям з аутизмом та їхнім батькам. Проектом займається вже рік, а найближчим часом планує відкрити онлайн-школу. Работаю педагогом. І по роду своєї діяльності я сталкивалась з дітьми, які страдають від проблеми. Поэтому накопился определенный опыт и знания, как с ними работать. Родители применяют то, что я им даю, и я вижу положительную динамику. С першими вагомими перемогами студентів привітав відомий історик, інтелектуал Тімоті Снайдер. Заради зустрічі з українською молоддю він спеціально прибув до Києва. Для початку я хочу сказати вітання вам. Вітання, це ваш день. Ви вже багато чого досягли. Я приїхав до вас з місця, де також цінують талановиту молодь – Інституту науки у Відні. Ви молоді і за вами майбутнє. Я вірю, що у вас є ідеї, яких немає в мене чи українських політиків. Саме молоді люди з креативними ідеями сформують нову дійсність. Дійсність 21-го століття. Наталія Шумакова, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». Дайте грошей президенту. Дональд Трамп почав збирати кошти на свою передвиборчу кампанію і за перший же день отримав рекордну суму. Скільки зібрав? Дмитро Онопченко стежить за його фінансами. Дональд Трамп – чоловік не бідний, але проводити агітацію власним коштом в Америці не заведено. Тому і попросив прихильників підтримати його фінансово. І ті відгукнулися. Загалом за добу після офіційного оголошення про старт кампанії зібрано вже майже 25 мільйонів доларів пожертв. І це справді ще мало. Для порівняння, Барак Обама, коли переобирався, зібрав 86 мільйонів за цілий перший квартал своєї кампанії. А тут третина цієї суми лише за добу. За ті кошти команді Трампа доведеться звітувати, тож перебільшити заради реклами або піару вони не могли. Інше питання, і це зараз турбує Америку, це великий бізнес скинувся, чи і прості американці масово перекази робили? У штабі Трампа пояснюють, більшість переказів – це суми до 200 доларів, тобто справді від тих, хто щиро підтримує політику президента. Зробити це просто. Ось, наприклад, розділ на сайті Трампа. Тут текст «Я з вами, я боротимуся за вас, і моя перемога буде за вас», і кнопки з цифрами «35, 50, 100, 1000 доларів, хто скільки може». Натискаєш, вводиш номер кредитки, і справу зроблено. Є й інша проблема. За гроші популярності не купиш навіть за такі великі. Рейтинг Трампа і в найкращі часи був десь 45%, зараз він 38, 40, 42, тобто недостатньо для того, щоб гарантовано переобратися. Тим більше, що в певних штатах Байден наступає йому на п'ятий. Тож, хоч пожертви і вражають, це не означає, що вся країна схвалює дії Трампа і готова за нього голосувати. Скоріше, рекордні кошти свідчать про інше. Президентові вдалося не розгубити своїх прихильників. Але чи вистачить їхньої підтримки та голосів, щоб отримати заповідний другий термін, поки що питання. Зокрема, і для самого Трампа. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Німецьким політикам погрожують убивством. Листи з попередженням отримали мери кількох міст. Поліція пов'язує це з їхньою політичною позицією. Вони підтримують міграційну політику Ангели Меркель. Продовжить Тетяна Логунова. Погрози отримали мери Кельна і Альтени. Вони обидва підтримують міграційну політику Ангели Меркель. І обидва вже зазнавали атак через свою позицію. На очільницю Кельна Генрієте Рекер 4 роки тому напав озброєний ножем чоловік, член правоекстремістського угруповання. Вона пережила складну операцію і кілька днів провела у штучній комі. Бургомістр Альтени Андреас Гольштайн теж зазнав ножових поранень 2 роки тому. Його атакував чоловік невдоволений.
задоволений тим, що місто прийняло кілька сотень біженців. Інформацію про надходження погроз підтвердила німецька поліція. Деталі силовики уникають, втім відомо, що політикам погрожують вбивством. Розслідуванням цієї справи займаються берлінські слідчі. Показово, що рекери Гольштайн отримали погрози через кілька тижнів після вбивства впливового регіонального політика Вальтера Любке. Чоловіка застрелили на початку червня на терасі власного будинку у передмісті Касселя. Кілька днів тому поліція заарештувала підозрюваного у скоєнні злочину. Ним виявився член ультраправих угруповань, який багато років перебував під наглядом спецслужб. У 90-х за допомогою саморобного вибухового пристрою він намагався підірвати центр прийому біженців. Наявна інформація дозволяє припустити, що злочинець належав до правоекстремістського руху і керувався ідеологічними мотивами. Ми поки не знаємо, чи діє він самостійно, чи у нього були спільники. Сам підозрюваний наразі перебуває у ізоляторі тимчасового утримання. На допитах він мовчить. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. За що судитимуть екс-президента Франції, як загасити пожежу за допомогою вази та скільки коштує пістолет Ван Гога? Про це та іншим далі в нашому огляді. Колишнього президента Франції судитимуть за корупцію. Ніколя Саркозі постане перед паризькою Фемідою у справі про імовірний підкуп слідчих. Екс-президент нібито незаконно фінансував свою виборчу кампанію, а потім намагався підкупити прокурора, який розслідував цю справу. Усі клопотання адвокатів Саркозі касаційний суд відхилив. У Неваді зійшов з рейок потяг зі зброєю та вибухівкою. Аварії зазнали усі 22 вагони. На щастя, минулося без постраждалих та масштабної катастрофи. Військовий вантаж не здетонував. Розлилися олія з однієї з цистерн та дизпаливо. Однак із міркувань безпеки на кілька годин перекрили жваву сусідню автотрасу. Причини аварії з'ясовують. Вазу вогнегасник винайшли в Південній Кореї. Досить жбурнути її у вогонь і полум'я погасне. Усередині міститься карбонат калію, який блокує доступ кисню. А саму вазу виготовили з пластмаси, щоб уламки не поранили людей. На такий винахід інженерів наштовхнула статистика. З'ясувалося, що лише в половині південнокорейських осель є вогнегасник. За 162 тисячі євро пішов з молотка револьвер, з якого нібито застрелився Вінсент Ван Гог. Довести, що це саме та зброя, неможливо. Але тип пістолета і калібр збігаються. Як відомо, у липні 1890-го художник пішов на прогулянку і вистрілив собі у груди. Револьвер залишився серед поля. Там його пізніше й знайшов місцевий фермер. Хто купив реліквію, на аукціоні не повідомили. Чемпіонка з бігу у 103 роки. Американка Джулія Гокінс на прізвисько Ураган двічі перемогла на спортивних змаганнях для пенсіонерів у забігу на 50 і 100 метрів. Щоправда, цього разу перевершити своє ж досягнення спортивній бабусі не вдалося. Два роки тому вона встановила світовий рекорд для своєї вікової категорії, здолавши 100 метрівку менше, ніж за 40 секунд. Бігати колишня вчителька почала у 101 рік. Через фінську затоку на джакузі проплив винахідник із Фінляндії разом із друзями. На дерев'яний пліт вони помістили гідромасажну ванну, два двигуни і сонячні батареї. Взяли з собою приладдя для барбекю, але загубили його по дорозі. Зате встигли порибалити і позасмагати. Мандрівка від Гельсінки до Талліна, маршрут якої становив 90 кілометрів, тривала 10 годин. Створити першу у світі зону вільну від часу запропонували у Норвегії. З такою ініціативою виступили жителі острова Соммарей, розташованого за полярним колом. Полярний день у цих широтах триває 69 діб. На цей час місцеве населення хотіло би відмовитися від традиційних бізнес-годин, щоб якомога зручніше використати світлий і темний періоди. Петицію про створення зони без часу підписали більшість із 350 жителів острова. У Лос-Анджелесі проходять вечори шаленого капелюшника. Це один із персонажів книги Льюіса Керрола «Пригоди Аліси в країні чудес». Тематика зустрічей – божевільний капелюшний джин і чайна вечірка. Бенкет можна відвідати за $60 та отримати три коктейлі на додачу. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.